Дівчата, всім привіт! Ви на каналі про вязання та шиття. Мене звати Раїса. Ви мене просили. Я вам зараз коротко розкажу принцип в'язання цього жилету кокону. Цей жилет я в'язала в спільнику зі Грімою Душу. І виявилася дуже цікава модель. Модель, я би сказала, тут спущене плече, таке подовжене, і занижена пройма. Все інше, в принципі, модель звичайна. Єдине, що пряжа букле, вона об'ємна, м'яка, цікава. Пряжу букле ось це я купувала в магазині Анже. Пряжа повністю синтетична і ось такий величезний кокон, який не влазить в екран, вийшов мені по собівартості пряжі щось чи 112, чи 116 гривень. Дуже-дуже бюджетно. Єдине, я би хотіла, щоб в складі цієї пряжі було б хоча б половину натуральних складників. Тоді вона була б ще тепліша і взимку якраз було б дуже актуально. Це пряжа Кофіл, артикул Айсберг, 80% поліакрил і 20% поліамід. 150 метрів, 100 грамах. Спиці основні в мене були 7. По лицьовій стороні я в'язала, по виворотній спицями номер 6. Хоча можна було і 6 брати, щоб полотно було більш щільніше. Хоча і так, я би сказала, що воно міру щільне, тримає форму, але дуже легке. Вагу я зважу, запишу. Точно не скажу, було 800 грам, десь, напевно, половину пішло. Може і менше половину. Так, залишу в кадрі. Вибачайте за фон, за освітлення. Дуже темно на вулиці, пасмурно, і лампа в мене наверху, там, де спить дитина. Я вже, якщо б збиралася ще, організовувала світло, то всього майстер-класу чи експрес-огляду, напевно, б і не було. Почнемо з замірів. Про спиці я вам сказала. Далі. Довжина мого жилету. Я зараз не буду тут робити заміри, тому що не дуже зручно на столі. Він об'ємний. Я розкладала це все на підлозі, щоб повністю його заміряти. Довжина виробу у мене повністю 84 см до самого низу. Ширина по спинці 60. Я планувала, вийшло 61 см. Ширина пілки, тобто передньої частини, ось однієї пілки від бокового шва. 37 сантиметрів ширина. Горловина по спинці 26 петель. Поглиблення по спині 4 ряда. Тобто я робила там два рази, розверталася по 4 петлі. Так, прибавляння по планці. Прибавляння ось на формування. Для того, щоб сформувати ось такий V-подібний виріз, я прибавляла через ряд по одній петлі. І скільки тут всього? 42 ряди я прив'язала, в мене виріз. Тут в мене займає він приблизно 27 см, ось цей виріз. Пілка ширша, ніж спинка, для того, щоб можна було зробити запах. Так достатньо вона, набагато ширше. Так, і ось скос плеча, я від шиї, від плеча, і ось до завершення цього скоса в мене 17 см. Пройма в мене 19 см по прямій. Тут я робила зменшення петель, буквально зменшила на 6 петель. Ось від пройми до низу в мене 38 сантиметрів довжина. Запишу собі теж 38 сантиметрів. Так як в мене тут скос плеча достатньо великий, я би сказала, і якщо вам потрібно цей кокон для того, щоб таку якусь фізичну роботу активну робити, то буде, напевно, не дуже зручно, тому що
коли будете піднімати руку, то якби оця вся частина буде теж підніматися трохи. Ну, це такий, що одягнути, щось так прогулятися, там піти, можливо, за продуктами, можливо, вдома сісти, пов'язати, чи так телевізор подивитися. Ну, в залежності від того, хто чим займається. Ну, щось активно таке, рубати дрова, напевно, в ньому буде зв'язання таке. Набрала я 26 петель, плюс по одній петлі кромкові. І почала додавати петлі для того, щоб сформувати пілочку. І щоб сформувати мені ще поглиблення по спині, тут воно є. Я тут робила буквально 2 розвороти по 4 петлі. Але тут видно, що спина не зовсім рівна, що є поглиблення. Для того, щоб сформувати ще і пілочки, то я додавала в кожному другому ряду по одній петлі. І зразу вив'язувала вже резинкою один на один. У мене цих 5 петель я додавала. І зараз я дивлюся, що можна було додавати не через ряд, а в кожному четвертому ряду, тоді було б ще плавніша лінія. Хоча я дивлюся, що і так воно вирівнялося все, бо так ніби було ось такий, була така форма. А зараз вже витягнулося, то вже і так, в принципі, нормально. Ось. Тобто, щоб це була лінія більш плавна, то можна в кожному четвертому ряду додати. Це для того, щоб сформувати ось цю планочку. Тут вона в мене, ось бачите, як виходить зовсім. І додавала я петлі, лишила центральну петлю ось тут, додавала петлі з обох сторін від цієї петлі. У мене такий це напівреглан, можна сказати, чи як то називає. Тобто всі прибавляння в мене йшли по плечу, для того, щоб наростити пілочку і наростити спинку. І я в'язала поворотними рядами. Тобто спочатку я вив'язала поглиблення по спині, я поверталася, 4 ряди я зв'язала з однієї сторони, потім перейшла на другу сторону і зв'язала поглиблення. І все це я робила уже після резинки один на один, після цієї якби планочки. Потім почала додавати петлі з двох сторін. По плечу. І робила це я із накиду. Пробувала я спочатку робити це із протяжки, але так як тут одна петля, можливо, потрібно було лишити дві петлі. І ці протяжки були невеликі, букле прив'язати було нереально. Зараз воно ніби розтягнулося вже нормально. А тоді це було дуже складно, і я вирішила не мучитися і робила це з накиду. Є трохи отвори, ніби такий якийсь ажурний візерунок. Можливо, він тут і недоречний, але вже як є. А ось прибавляння по пілочці я робила після резинки. Ось тут, де в мене завершується 5 петель. І після цієї петлі, тут в мене резинка один на один. Така ніби імітація планки. Для того, щоб вона не заверталася, я вирішила таким чином зв'язати. І потім, щоб не обв'язувати, тому що в цьому букле запутатись можна. І додавала петлі ж після планки, то тут я робила із протяжки, і отворів ніяких немає. Тож, якби то в'язати, врахуйте цей момент. Тут я прибавила 30 петель і прив'язала 40 рядів. Ритм прибавок у мене був ось такий. 3 ряди підряд я прибавляю, один пропускаю. Ось у мене є в кожному ряду 4 рази, тут 2, напевно, десь щось забула, вже так і записала, так і прибавляла. Так, ви свій ритм прибавок можете розрахувати самі, як вам більше буде подобатися і яка товщиною у вас буде пряжа. І в'язала я це все поворотними рядами повністю, зразу формуючи і виріз горловини і прибавляючи по плечу, дов'язала я ось до цього моменту, де потрібно було вив'язувати вже пройму. І я розділила
окремо почала в'язати пілочки і окремо в'язала спинку. Я тут всі петлі прибавила, далі вже в мене тут почала в'язати рівно, а тут збавляла 6 петель. Пройма в мене зайняла 34 ряди, в сантиметрах я вам вже сказала на початку, скільки це. І збавляла я ось так, 8, 12, 16, 20, 25, 30 ряду, всього 6 петель, по одній петлі. І тут в'язала по типу айкорда, можна так сказати, тому що, ви бачите, такий потовщений край. Я не дов'язувала 3 петлі, просто перезнімала. У мене, до речі, є майстер-клас на букле дитячого кардигану, пальто кардигану, і там так само таким чином я вив'язувала край пілочки, ніби такий формуючий борт. І так само я тут для того, щоб більше нічим не обв'язувати і не обробляти, і щоб в мене було ось просто ніби як рівне полотно. Воно не закручується. Воно ніби такий як потовщений край. У цьому ряду я прив'язала, виворотньому 3 петлі крайні зняла і далі починаю в'язати. Воно ніби як закручений, як по типу айкорду. Так, і збавляючи зразу після цих 3 петель крайніх, я збавляла по одній петлі. В букле нічого не видно, абсолютно нічого. І таким чином я прив'язала 2 пілочки і спинку окремо. І далі об'єднала всі ці 3 полотнища знову в'язання разом. І почала в'язати так само поворотними рядами, але так, щоб в мене не було швів. То далі в'язала вже все разом. І таким чином в мене жодного шва, тобто все зверху донизу зв'язано, ніяких додаткових обробок. Закрила петлі звичайним способом. Нічого тут не видумувала, просто закриті петлі. Не хотіла, щоб тут були якісь потовщення, хотіла, щоб це було прямо, воно нічого не закручується, все класно. Я хотіла, щоб він був такий зовсім простий, лаконічний. Мені здається, що ця пряжа сама по собі дуже цікава і не потребує яких додаткових візерунків, обробок. Все дуже просто. Виглядає на мені цей жилет. Ви вже 100 разів бачили, є в інстаграмі, є і в шортсах, і є в відео звіті про спільнику «Зігрій мою душу». Я вам залишу посилання під відео, зможете зайти переглянути. Якщо у вас є ще запитання, можливо, вам щось не зрозуміло з цього всього. Єдине, що наступного разу я би взяла пряжу більш натуральним складом. Той дитячий, що я в'язала, там десь 50 на 50 натурального складу, і мені та пряжа набагато більше сподобалась. Ну, побачимо. Я думаю, що тут в складі поліамід буде носитися класно. Я думаю, що буде надовго мені. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною, що мене підтримуєте. Бажаю вам легких петель, щоб все, що ви задумали, у вас збувалося і вдавалося з першого разу. І зустрінемося в нових відео. До побачення!